шоу «Діти проти зірок», і у нас тут, ви не повірите, у нас тут бальні танці. От тільки ти кажеш слово «танці», у того чоловіка вже інстинктивно починає смикати зліва нога. До нас виходить Іраклі Макацарія і від команди дітей Олександра Мартинюк. Друзі, я вас вітаю. Я ознайомлювався трошки з вашою біографією, я бачив, яка ви успішна. Навіть якби я не знав, що ви займаєтесь танцями, от якщо ви дійте, подивіться на цю дівчинку, чим вона займається. Танцюристів зразу видно по поставі. Я читаю, що ви мрієте виграти один з найпрестижніших турнірів Blackpool. Що це таке? Цей турнір проходить в місті Blackpool, це в Англії. Туда приезжают пары со всех стран, со всего мира. И если ты выиграешь этот турнир, то ты как бы считаешься очень известным в сфере танцев на весь мир. Прощайте. Это самый престижный турнир, один из самых престижных такой. Ну, чекайте, там дают за перемогу гроши? Да. Багато? Ну, не очень, конечно, но чем старше категория, тем больше. Ви сказали, що цей турнір у Блекпулі найкрутіший у світі. Ну, почти, да. Майже найкрутіший. Знаєте чому? Тому що є ще один танцювальний конкурс в світі, який є найкрутішим. І от той чоловік там танцював. Так, так, танці з зірками. Невже може бути щось крутіше? Невже? Я хочу запитатися у Іраклі. Скажи, будь ласка, друже, а ти фіналіст і грузинської версії «Танців з зірками», і української. В якій версії була вища конкуренція? Де було тяжче змагатися? Я думаю, в Грузії. В форматі грузинському там реально оцінюють хореографію, техніку, дуже строго. Здесь, в українській, у нас більше драматургії, більше постановочної історії. Але якщо по танцям, я думаю, що в Грузії було складніше. Послухайте, я чесно вам скажу, всю гру я чекав саме вашого батлу. Тому що я знаю, що зараз ви будете змагатися один з одним не самостійно. Кожен з вас має ще ви напарника, ви напарницю. І зараз тут буде відбуватися щось надзвичайно красиве. Тому я не затримую вас, ви готуєтесь, а ми насолоджуємось. Прошу! У нього танці – це як шоу більше, а, мабуть, у нас воно більше як професіональне. Іраклі, я бажаю тобі удачі, але я виграю. Олександра Мартинюк, 12 років. Переможниця міжнародного турніру з бальних танців. Володарка 34 кубків і 110 медалей. Я рад, що у мене буде можливість ще раз танцювати. Сашенька, підготовся хорошенько, тому що сьогодні буде дуже жарко. Іраклі Макацарія. Телеведучий, кінопродюсер. Може вивчити новий танець за 5 годин.
Окей, окей, я погоджуюсь. Так, я погоджуюсь. Це браво. Це браво. Ми зараз розділяємо не тільки між Іраклієм та Олександрою. Я прошу ваших оплесків на адресу їх партнерів. Яни Заєць і Богдана Чебурака відповідно. Олександро, ну це було дійсно дуже круто. Особливо це було дуже круто, коли ви, танцюючи, все-таки примудрялися кидати очима виклики Іраклі. Я бачив, як в нього почали тремтіти коліна. Я з захопленням спостерігав за вами. Я знав, як це можна оцінювати, ніколи не оцінював людей на танцях. Хоча, відверто, ну як не оцінював. Я дивився той проект, де він танцював. І знаєте, що, Саш? Не відіслав за нього ні одної смс-ки. Мегамозок, ви спостерігали за цим танцем. Скажіть, будь ласка, хто був більш професійний у всіх елементах, які ми спостерігали? Іраклій та Олександра. В дуеті ви танцювали на рівних. Тепер щодо елементів ваших танців. Основний крок самби – батукада. Кожен з вас виконав ідеально. Іраклій, ваш баунс вас дещо підвів. Цей елемент я вам не зараховую. Крім того, виразність рухів кращою була у Олександри. Перемога дітей. Перемога дітей у цьому заключному восьмому раунді. І я вирушаю за останньою, восьмою сферою, яка дістається завдяки Олександрі команді дітей. Команда дітей на фініші програми виривається вперед рахунок 5-3. Саме з таким рахунком ми підходимо до фіналу. Все прошло хорошо. Этот ребенок, он танцует, ну, просто божественно. Мне очень, на самом деле, понравилось, как он станцевал, честно, очень понравилось. Я думаю, что получилось очень круто. Самое страшное уже сзади.